Нові правила для білбордів та сітілайтів. У Дніпрі взялися за розробку дизайн-коду рекламних конструкцій. Автори проєкту кажуть, борди часто псують зовнішній вигляд міста, а ще заважають пішоходам та відволікають водіїв. Головна мета дизайн-коду – створити зрозумілий список правил, де можна встановлювати рекламу, а де її потрібно демонтувати. До розробки та обговорення запрошують усіх охочих. Три етапи громадських слухань. Ми будемо залучати всіх стейкхолдерів, які будуть приймати участь в обговоренні, побажання, якісь заважання чи інше. Потім буде якийсь лаг часу на обговорення у мережі. Далі юристи і, ну, відповідна процедура до винесення на раду. Потім приймання. Борди не повинні відволікати внимание ні водителей, ні пішоходів. Вони повинні бути розположені по правилам ДБН, тому що це, ну, вони написані кров'ю, як би це громко не звучало. Ми хочемо чистого міста, ми хочемо акуратного міста з архітектурою, а не міста з рекламою.